58-59. Володимир Дубінін 1 очко і Кінець.
Мексикали в ноль. Рахунок остається нічийний і загальний 6-6. От другий і четвертий до лісті. Наші гості – спортсмени з Равіча, Рафал Кінський під номером третім та Олеслав Кульсуцький під номером четвертим. І у складі господарів під номером 11 та під номером 12 відповідно спортсмени за команди «Колія Крові». І от складі господарі по першій, третій
син Олександр Бородай під номером 11 Ігор Марко. Номером 10 по 3 доріжці, відповідно, Петер Дим і Володимир Соловій.
Od neočkoje Kajzer zišel z distancije. Rachunok oddaje się 4-2 perwoła Rirmian i zahalny rachunok 23-19. Thank you.
34. Рахунок удає нічий 3-3, загальний 29-25. Попереду команда «Вільна Україна». По третій долісці під номером 5 Манджей Зея. І у складі господарів по другій четвертій долісці відповідно під номером 11 та 12. Час рухається. Кінець Тихалярко, перший.
солідарісти під номером 8 і по третій під номером 1 Роберт Миколайча. І останні господарі по другій четвертій дорісті відповідно під номером 12 та 11. Олександр Борода і Ермар Корівне, Україна! We'll be right back.
Ленина. Двоем на линии финиша был Плоско, 2 очка. 3-2 у заезде. И Рахунок 39-38. По Поледу команда Ливны. 12-й заезд. В нем стартуют. По пятой и третьей долисти. Наши гости, спортсмены команды Колея Шравич. Команды Корея-Шравич.
что не везет? Ну, скажем, двигатель сломался из-за того, что просто даже нема часу поехать его отремонтировать, потому что приехали только из выезда. Часу нема поехать сделать двигатель. Он просто уже столько выездил, что он просто без ремонта. 8 змагань без ремонта не тянет. В принципе, все ехали, я не скажу, у меня даже нема претензий до наших спортсменов никого. Все ехали на своем уровне и отдавались полностью, никто не сочковал. Просто вот это один сход, мой сход, и так получилось, что мы проиграли. Я думаю, что что-то не добрала команда, каких-то пару очков, ну, как-то так. Саша Бородай сошел, я сошел. Ну, Саша Бородай, допустим, там дальше ехал, я-то другий выезжал. Скажем, оці два пункти і не хватило. Але мали вигравати? Так, ми настраювалися тільки вигравати. Команда не є? Як оціниш свій виступ і повернення на доріжку після такої важкої травми? Ну, сьогодні, в принципі, був пробний мій виїзд. Так мало в мене тренувань було. Ну, оціняю... Оціняю виступив слабо, звісно, міг краще. Думаю, не стільки причина в мені, як зараз, в даний момент, мій мотор, я не маю можливості його зробити, ну, мій бойовий мотор. Я їздив на такому запасному, так би тренувався. Звісно, хотів команді допомогти сьогодні, стараюсь пізніше зробити мотор, да, їздити. Ну так, витримав гонку, в принципі. Може, трохи і поміг, не знаю, нехай команда осудить. Поміг, не допоміг. Потихеньку буду набирати форму. На твою думку, що не вистачило, чого не вистачило для перемоги? Я не знаю. Я, чесно говоря, я сьогодні не міг дивитись гонку, бо я не міг бігати туди-сюди. Я ото приїхав і сидів тут. Я так не міг спостерігати за гонкою. Дивився тільки за своїми виступами. В принципі, то, що вмів, то вроді не згубив, а так трохи здоров'ям поправився і технікою підрепетірувати її. Думаю, піде нормально. Суперники була проходяща команда, які могли виграти? Чи... Так, я рахую, що... Виграти ми повинні були навіть, не то що... А не виграли чи що? Випадок? Спортивне невезіння? Чи... На що ти можеш це покласти? Ну, судячи по сьогоднішнім, що я бачив, у нас не дуже добре вийшли старти. А така доріжка, що, в принципі, старт проіграти і далі дуже сложно об'їхати. Так що більше, може, уваги на старті треба уділити. Ще питання, як ти себе відчуваєш після гонки, після такої травми важкої? Як твоє самопочуття? Гонка пройшла, ти от зараз після заїзду, як ти себе відчуваєш? Я на це питання лише не буду відповідати. Впечатлення від гонки? Як? Хто знає, як впечатлення? Яке враження? Дуже файно. Тішуся, що звичайно. Хотіли се зреабілітувати кибіцам і спонсорам за поражку з Познанням у нас. Удалося, я дуже задоволений. Або так далі. Враження заводу? Wrażenie, no, nie wiem co powiedzieć. No, niedobrze, że przegraliśmy mecz u siebie, właśnie z kolegą Rawicz, gdzie spodziewałem się wyniku z naszej strony większego. No, nie pojechaliśmy wszyscy. Dobrze, na nasza punktowa nie była zadowalająca. Odkryłem zawodnika, też popełniłem błędy. No, gorsze starty mieliśmy od zawodników z kolegą Rawicz, oni na takim torze twardym też leżą ze startu. To przykro, że przegraliśmy mecz u siebie. Чому не виграли? Чому не змогли виграти? Ми хотіли виграти, але не виграли. А чому? Волка? Чого? Не знаю. Треба по заводах розмовляти. А це тактичний якийсь етап? Чи... Я не знаю. Побачу по мечу, застановлюся, що я зараз не знаю. Piotr Marcin, kierownik drużyny Kolejarza Rawicz. Jesteśmy bardzo zadowoleni z wyniku. Wygraliśmy jednym punktem. Spotkanie bardzo zacięte, emocjonujące. Emocji bardzo dużo.
No ale po raz drugi w tym sezonie okazaliśmy się o ten jeden punkt lepsi od Ukrainy. Otrzymaliśmy punkt bonusowy, tak. No cóż, bardzo ładne zachowanie publiczności, bardzo żywiołowo dopingowała zawodników i tak naszych, jak i Ukrainy. No cóż, oby więcej takich widowisk. Pretensji do organizacji? Żadnych. Bardzo dobra organizacja. Żadnych pretensji do sędziego. Wszystko ok. Także cieszymy się bardzo ze zwycięstwa. Jest to dla nas drugie zwycięstwo w tym sezonie na wyjeździe. I niespodziewane takie troszeczkę. I myślę, że trzeba być z tego zadowolonym, bo naprawdę chłopaki walczyli. Rozrachowywali wy wzagалі na wygrasz? Czy była taka spodziewanie była na zwycięstwo tu w tym meczu? Nie. Przyjechaliśmy walczyć, przyjechaliśmy na luzie przede wszystkim. To gospodarze byli tutaj faworytem, oni mieli wygrać. Pojechaliśmy na spokojnie, bez nerwów jakichś wielkich, przez większą część zawodów. No i to poskutkowało tym, że udało się wygrać.